Повторний удар по Сумському району здійснили росіяни у момент, коли рятувальники гасили там пожежу після попереднього обстрілу. Відео наслідків публікує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Нагадаю, у Сумському районі після атаки окупантів зайнялась оселя мирних людей. Якраз коли рятувальники локалізували займання, розпочався повторний обстріл. Рятувальникам довелося ховатися. Загалом 5 пожеж виникли через ворожі атаки. Горіло як у житловому секторі, так і на об'єктах інфраструктури. Їх знищують, а вони все одно лізуть на турецькому напрямку. Аби хоч на метр просунутися вперед, росіяни не шкодують своєї живої сили. Вони окупували село Шуми і звідти атакують наших захисників та шукають слабке місце в обороні. Аби прочистити собі шлях уперед, ворог активно використовує і авіацію, і артилерію. Але й наші гармаші не сидять, склавши руки. Ворожу піхоту розбивають закордонними снарядами. Серед тих, хто тримає оборону, на околицях Торецька – бійці об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». У них на позиціях побувала наша воєнна кореспондентка Тетяна Наконечна. Долбай**к лежить, рішив на**к пройти. Бійці батальйону «Тавр» бригади Нацполіції «Лють» уже й збилися з ліку, скільки ворогів ліквідували на турецькому напрямку. Є «Тавр» сила. Посадки всіяні тілами окупантів, а вони все сунуть. Лізуть, получають і відходять. Тому ситуація дуже така динамічна. Ну, це ж все залежить. Їх багато. Там не рахуються ні з людськими життями, ні з чим. Розрахунок гармати Д-30 готується підтримати свою піхоту важким калібром. Підготуйте 3, зарядіть. Постріл по команді. Осколок. Осколок. Кожен із цих воїнів був штурмовиком і по собі знає, наскільки складно на самісінькому нулі. Заряд. Наведене, заряджено. Ми тут вважаємо, що більш тяжко піхоті, тому на нашому квадраті ми намагаємося докласти усіх зусиль, щоб піхоті було хоч чуть-чуть, але менше, не так тяжко. Гармата! Зустрічай! У бік уже окупованого села Шуми, звідки противник прагне просунутися до Турецька, один за одним летять чеські снаряди калібру 122 міліметри. Гармата! Ой! Зустрічай! Стоп! Два постріли, два влучання. Картинка з неба підтверджує результат. Так, з першого одразу влучили в хату, де знаходилась піхота, так що всі хлопці відпрацювали нормально. Другим влучили теж в хату, правда, не в ту. Ну, так само знаходились орки. Не тільки піхота, артилерія теж закопується. Це нова позиція, її бійці облаштували відносно нещодавно. Попередню росіяни просто спалили разом з усією посадкою. Переїжджають постійно, міняють позиції або відпрацьовують. Максимум неділя і позицію треба міняти. Коли ми були піхотою, ми там висаджувалися. Шукати локації під вогневу точку – то завдання Данила на псевдо «юрист». Він тепер геодезист і навідник. Я слідчим працював в поліції. Даня, заходьте, щось літає. Пересиджуємо у бліндажі. З'ясовується, що безпілотник свій. І з другої спроби юрист продовжує. 5 років працював слідчим у Кривому Розі. Вирішив, що треба міняти професію і бути ближчим до війни. Тому зараз працюю з цією іграшкою, скажімо так, для дорослих хлопчиків. Суттєво відрізняється ваша робота, чим ви займалися? Ну, можна так сказати. Там поганців садили, тут також караємо поганців. Так що, в принципі, суть роботи одна та сама. Боєць на псевдо Крим із Сімферополя. У війську 10 років. Як виїхав із анексованого півострова, пішов у добровольчий батальйон. Нині служить у бригаді «Лють». Знаєте, коли кажуть в тилу, нехай поліція йде воює, вони навчені, це їхня робота. Ви поліція, яка воює. Що ви цим людям можете відповісти? Дивіться, якщо не буде поліції в городах, ви розумієте, який там буде бардак? Кажуть, що поліція повинна воювати. Повинні всі воювати.
якщо так дивитися. Лють прийняла бій у районі Турецька, як кажуть, з коліс. У перший день, як бригада зайшла, ворог почав масований наступ на цьому напрямку. Тому на початках було навіть тяжче, ніж у Часовому Яру. Ну, можу сказати, що тут більш гучніше, тут авіація, каби більше застосовуються, ніж там. Із Донеччини Тетяна Наконечна, Олександр Бринза та Ігор Серебріян. Факти СІТВ. Єдині новини. У мережі з'явилися супутникові знімки наслідків удару по аеродрому Міллерово, що в Ростовській області. Нагадаю, литовище атакували дрони у ніч проти суботи. На кадрах, які опублікували журналісти Радіо Свобода, можна побачити три осередки займання. А саме на місці технічного ангару та складу паливно-мастильних матеріалів супутникові знімки підтверджують заяви російських джерел, що літаки під час атаки дронами не постраждали. Раніше губернатор Ростовської області заявляв, що російська ППО збила у цьому районі 26 безпілотників. Загравання Угорщини та Словаччини з Путіним заради дешевої нафти можуть себе не виправдати. Угорщині без російської нафти загрожує паливна криза, пише Політіко. Йдеться про продукцію Лукойла, транзит якої через українську територію трубопроводом «Дружба» Київ заблокував санкціями, щоб зменшити джерело прибутків, які Кремль використовує для фінансування загарбницької війни. 70% нафти, яку використовують угорці, російська, і половина припадає на Лукойл. Міністр закордонних справ Угорщини пообіцяв порушити це питання на Раді ЄС. Сполошився і словацький прем'єр Роберт Фіцо, зателефонував українському колезі Денисові Шмигалю, адже словацька нафта, нафтопереробна компанія «Словнафт», яка, між іншим, належить угорській групі МОЛ, тепер отримає сировини на 40% менше. Фіцо заявив, що Словаччина не має наміру бути заручником українсько-російських відносин. А також наголосив, що це може позначитися і на українцях, бо, мовляв, пальне від словацької «Словнафт» становить майже 10-ту частину споживання України. Минулого листопада Словаччина випросила дозволу ще на рік відкласти приєднання нею до санкцій ЄС проти імпорту російської нафти, щоб позбутися залежності від російської сировини. А Сполучені Штати готують нові санкції проти Китаю через допомогу Росії. Про це заявив радник Білого Дому з нацбезпеки Джейк Саліван. Вашингтон хоче запровадити обмеження проти китайських компаній, які підтримують Росію та війну проти України. Зокрема, під прицілом можуть опинитися банки. У Білому Домі уточнили, хоча Китай поки не допомагає Росії напряму зброєю, але лідери НАТО на саміті минулого тижня назвали Пекін вирішальним фактором, що сприяє війні проти України. Тим часом, як пише агенція Reuters, експорт нафти з Росії у Китай за першу половину року зріс на 5%. Більшість громадян Грузії вважає головним ворогом Росію. Про це свідчать результати дослідження «Кавказський барометр». За останні 12 років кількість грузинів, які вважають РФ ворогом номер один, збільшилася майже до 70%. І лише 4% грузинів вважають, що в них немає ворогів. На питання, яка країна нині головний друг Грузії, більшість обрали США, Азербайджан та Україну. Ці результати опубліковані у той момент, коли партія «Грузинська мрія» нібито планує відновити дипломатичні відносини з росіянами, а також переймає риторику Москви стосовно війни в Україні. І до подій в Україні. З початку літа під час відпочинку на воді вже загинули 432 людини, з них 63 – це діти, повідомляє ДСНС. Рятувальники розповідають, найчастіше біда стається, бо люди йдуть відпочивати у невизначені для цього місця, нехтують елементарними правилами безпеки, запливають за дозволені межі і часто роблять це на підпитку. У ДСНС зазначили, зростає кількість випадків, коли діти гинуть через недбалість батьків, бо ті залишають їх без нагляду. Вирости з домашньої кухні до професійного виробництва. Далі у фактах про можливості для маленьких виробників домашнього, фермерського, крафтового, того, що ми звикли купувати на базарах та ярмарках, але нині можемо придбати і у супермаркеті. Таку можливість маленьким бізнесам дала лавка традицій від великої торгівельної мережі. Багато років тому фактично почала тренд на продукцію українського локального виробника. І понині покупців привчає до вітчизняного, а виробників вчить працювати по-серйозному. На Тарасових Кручах у Каневі Олексій збирає свіженький цьогорічний мед. Мед максимальної зрілості, його можна вже відкачувати.
Він бджоляр у четвертому поколінні. Його батьки до 14-го року тримали пасіку неподалік Луганського аеропорту – 180 вуликів. Почалась війна, виїжджали самі і вивозили вулики. Серед цих бджіл досі є луганчанки. Ми займаємося їхньою селекцією. Тобто від цих маток з'являються дочки, ми їх таки називаємо луганчанки. Можна на вуликах багато де побачити, там луг. Це луганчанки. На новому місці на Черкащині сімей побільшало втричі. Нині їх 600. За сезон викачують 10 тонн меду. Олексій не хотів іти шляхом батьків і здавати мед оптовикам. З дружиною націлилися на розвиток власного виробництва. Я батькам завжди казав, що ви у це займаєтесь, там мед, оптом здаєте, треба як-то, це вже на сучасний лад. Свій бренд назвали «Конюшина», багато експериментували. Коли ми починали робити крем-мед, подглядіть негді було. Ти там в Пінтересі, в Інстаграмі вписуєш, а його практично немає. Блендером питалися це все зробити, просто зрозуміти, що це таке. У нас блендери горіли. Ми отримали грант на кремувальну машину. І вже зараз в асортименті крем-мед з різними смаками, у банках і похідний варіант у стіках. Мед чистий чи з горіхами. І продають його не на ярмарках, як раніше, а у великій мережі супермаркетів, яка дає можливість маленьким брендам вийти до масового покупця. Коли ми бачимо виробника, ми віримо йому, ми куштували цей продукт, і він дійсно класний, ми допомагаємо йому з документами, з якимись такими речами, де інколи не завжди зрозуміло, як бути. Лавці традицій вже 13 років і нині під її опікою 430 виробників – крафтових сирів, різної м'ясної продукції, соусів, чаїв, солодощів і безлічі іншого. Це не просто місце на полиці супермаркету. Команда лавки допомагає дрібним виробникам перейти з домашніх кухонь на професійні виробництва, якісну сировину, працювати за стандартами і сертифікатами і гарно запакувати продукт. І тільки потім запускає в продаж. Так було і з крафтовим шоколадом сестер з Луцька. Їхній майстерні 3 роки. Починали з кухні вдома. А нині мають повний цикл виробництва шоколаду. 20 різних видів. Ми використовуємо какао-буби переважно з Танзанії, з Мадагаскару, Колумбії, Перу. Щоб продаватися у великій мережі, готувалися майже рік. Робили необхідні документи та сертифікати. Почалася велика війна, але... За декілька місяців лавка традиції якраз ми звернулися до нас, і вони трішки спростили умови для таких дрібних крафтових виробників, щоб вони мали змогу продавати на своїх полицях продукцію, таку, як ми виготовляємо. Складна воєнно-економічна ситуація не сприяє створенню нових виробництв. Але ті, що вже працюють, що є сили, розвиваються, конкурують, хоча умови для малих виробників часто несприятливі. З одного боку, ти виготовляєш продукт, який дуже якісний, а з другого боку, він і коштує дорожче. А з третього боку, не завжди гості розуміють цінність цього продукту. В Європі дійсно багато маленьких виробників, але потрібно розуміти, що в них дуже потужний супорт від держави для того, щоб ти розвивав свою справу. В нас так не відбувається. Частково цю функцію взяла на себе лавка традицій. Віднедавна почали продавати ще й товари для дому від маленьких вітчизняних виробників. Наталія Кулик, Катерина Курбанова, Максим Костенко та Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини. Далі наша історія про Дмитра Куценка, військовослужбовця легендарної 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», який опинився під завалами багатоповерхівки під час боїв за Бахмут. Чоловік пролежав під бетоном понад 30 годин і лишився живим. Однак урятувати ноги бійцю лікарі не змогли. У чоловіка висока ампутація обох кінцівок. Та Дмитро не здався, повернувся додому на рідну Нікопольщину, яку ворог обстрілює щодоби, і взявся за улюблену справу – садівництво. Докладніше у наступному матеріалі. Бойовий шлях Дмитра почався у 14-му у складі одного з добровольчих батальйонів. І вже за рік він підписав перший контракт у лавах Збройних сил. Якщо взяти лінію фронту, я був повністю. От в лінію АТО ООС я був повністю Донецьку, Луганську область. За велику війну ми починали у нас так бойовий шлях, що в Сумщина, потім Харківщина, потім
на Донеччину були перекинуті. Повномасштабна війна для військового почалась із Сумської області. Колони ворожої техніки наші оборонці зупинили вже тоді, коли окупанти були на околицях Охтирки. І ми прийняли бій там. Трохи колюски, броні напалили. Трохи натрофеїли там. Їх тоді можна було брати пачками. І там вони самі здавалися, їм просто ставало страшно. Після низки вдалих операцій «Зміна фронту» разом із побратимами Дмитра відрядили на Донеччину, в тодішнє пекло Бахмута. Там чоловік і зазнав поранення. Згадую, після невдалих ворожих штурмів росіяни почали серію авіаударів. Єдиним укриттям виявилися підвали тамтешніх багатоповерхівок. Саме це місце ледь не стало могилою для Дмитра. Із 10 людей вижив лише він. Приїхали подивитися, що з нашим КСП, чому воно на зв'язок не виходить, а КСП немає. Пішли, почали по підвалу. То пішов шукати, може когось знайде. І якби кричить, каже, є хто, ну, відповів. Під завалами чоловік провів понад 30 годин. Евакуаційна команда спрацювала швидко, вивозили військового просто під час прямих атак і бомбардувань. Потім був стабпункт і низка лікарень, але врятувати обидві ноги медикам не вдалося. Надто багато часу військовий провів під бетонними плитами. Торік після реабілітації у Тернополі чоловік повернувся додому, у Нікопольський район, який ворог безжально обстрілює кожного дня. Сидіти, склавши руки, Дмитро не зміг, тож вирішив повернутися до улюбленої справи – садівництва. Це його гектари, засаджені деревами. Це більш цей рік був повністю навчальний, саме в зборці врожаю, в організаційних діях. Багато саджанців було пропало, багато хто ними не займався, не підкармлював, не оприскував, не поливав. Але зараз повернувся і все воно почало працювати. Дмитро отримав грант і нині обробляти землю з новою технікою буде значно легше. Восени із дружиною досадять дерева, а наступного року планують розширити справу і обробляти до 5 гектарів землі. Та найголовніше мрії попереду – перемога нашої держави та народження дитини. Життя продовжується. Є сенс далі продовжувати життя, працювати, розвиватися. Ті самі дерева – це моє майбутнє і майбутнє моєї сім'ї. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факт ICTV, єдині новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.